9 травня. Хто створив комара? Створю я плід уст спокій-спокій далекому та близькому, говорить Господь, і здоровлю його, Ісаїя 57:19. Марину під час прогулянки покусало комарі. Дівчинка розчухала місця укусів, і там з'явилися маленькі ранки. «У мене болять ручки та ніжки, мене сверблять!» – плакала Марина. Вам помазала місця укусів спеціальним кремом. Поступово свербіння пройшло, і дівчинка заспокоїлася. «Мама, чому комарі такі злі? Хто створив комарів?» – поцікавилася Марина. «На твоє запитання не просто відповісти», – сказала мама. «Я думаю, що Бог створив все добре та правильно, але гріх зіпсував Божі творіння. Люди почали робити погані вчинки і наслухалися Бога. Комахи та тварини так устали погано робити. Ось тепер маємо комарів, які нас кусають. Але як нам жити?» – глибоко зітхнувши, спитала Марина. «Давай помолимося Богу і попросимо, щоб він допомагав нам бути слухняними і робити правильно. А так, ведучи гляди, ми змащуємо ручки та ніжки спеціальним кремом, щоб комарі нас не кусали. Важливо, дійсно добрі справи і будь слухняним. Завжди запам'ятай про те, що Бог є наш цілитель».